Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні, безумовно, буде така, хоча тема, звичайно, дуже неприємна, і про неї, звичайно, не хотілося зайвий раз говорити, але, ну, що ж ти зробиш? Ми воюємо, реально, напевно, з найгидотнішим породженням людської цивілізації за останні, так, років 500. Причому найгірше, що, на жаль, до становлення цієї цивілізації українці етнічно теж дуже серйозно приклалися. Так що ми несемо серйозну відповідальність за те, що ця пошесть досі існує. Ну, от, власне кажучи, таке враження, що тепер саме ми платимо цю найбільшу ціну за те, щоб цю дрянь загнати в ті самі болота, з якої вона колись полізла на територію Європи. Ну, це так, маленький вступ. А, звичайно, ми сьогодні будемо говорити про те, що відбулося після підриву Каховської ГЕС, про перспективи розвитку ситуації, про те, взагалі, що у нас, чи є подібний ризик повторення, не дай Бог, з якимись іншими ГЕС, яких у нас, не нагадаю, цілий каскад по Дніпру. І все це ми будемо обговорювати з паном Юрієм Костенком, колишнім міністром охорони навколишнього природнього середовища та ядерної безпеки, відомим українським політиком. Добрий день, пане Юрію. Дякую, що погодились і знайшли час поговорити. Ну, по-перше, напевно, вже тепер можна це питання задати, враховуючи, що вже пройшло скільки, півтори доби після підриву, то, напевно, з вашої точки зору, ну, ясно, що там поки що ніхто нічого ще не бачить, бо там іде вал води. Все ж таки, зараз ситуація розвивається там по найкритичнішому сценарію, тобто, грубо кажучи, судячи з того, що пише американська преса, вже очевидно, як це відбулося, ці тварі підірвали колони, на яких трималася, грубо кажучи, верхня частина дамби, а потім вода доробила все решта. Тобто, грубо кажучи, нижня частина дамби, вона, ну, скоріш за все, вистояла чи ні? Тобто, грубо кажучи, Каховське водосховище до кінця вийде, чи все-таки там щось лишиться, там просто опуститься до рівня нижньої брами? Прошу. Ну, поки що робити висновки, як і де зупиниться цей паводок після спустошення Каховського водосховища, тому що дійсно ще мало даних об'єктивних, адже доступ до місця підриву дамби ще недоступний. Але все-таки я б зараз сфокусувався на головному питанні, яке стосується цього вибуху. Що взагалі відбулося у зв'язку з підривом Каховського водосховища? Я звернув увагу, що за ці майже півтора доби дуже мало пролунало юридичних дефініцій, тобто юридичних визначень, що принципово нового відбулося в російській агресії в Україні. І тут треба в першу чергу звертатися до міжнародного права. Як ви знаєте, є закони ведення війни. Згідно з цих законів, будь-яке руйнування критично важливої інфраструктури, що забезпечує потребу цивільного населення, будь-яких там, чи то воді, чи то інших енергозабезпечення, це є злочини війни. Особливо це стосується таких гідроспоруд, як Каховське водосховище, дамби, гідроелектростанції і таке інше. Отже, вперше за час після Другої світової війни і впродовж останніх десятиліть Росія застосувала фактично підривом цієї гідроспоруди зброю масового знищення. Так визначається принцип того, що відбувається, коли під удар попадає величезна кількість цивільного населення. Це називається застосування зброї масового знищення. У нас чомусь в період цієї фази російської агресії весь час акцент робилося тільки на темі використання Росією тактичної ядерної зброї. Ну і деколи там божевільний Путін погрожував загалом ядерним катаклізмом у всьому світі. Але після того, як дуже чітко не лише Захід, але й Індія, Китай застерегли Росію від думки навіть щодо застосування ядерної зброї, то Росія змінила свою стратегію використання зброї масового знищення. Вона активно почала робити прольоти над українськими атомними станціями своїми крилатими ракетами. Вона почала погрожувати, до речі, і можливістю підриву дамби, тільки це, звичайно, мали робити під прапором України їхні бойовики. І те, що напередодні вибуху вже явно лунали з російських мас-медіа попередження, що буде така атака,
на Каховське водосховище. Це все підтверджує того, що російська агресія в Україні вийшла на принципово інший рівень. Рівень застосування зброї масового враження. І от саме з цього потрібно оцінювати всі подальші події, що стосуються наслідків цієї страшної техногенно-військової катастрофи. Чому я так кажу? Та тому, що вище по течії Дніпра знаходиться найбільше у Європі атомна електростанція Запорізька атомна, і вона саме буде наступним джерелом потенційних небезпек щодо зброї масового знищення на території України під час бойових дій. І саме про це я хотів би почути, щоб говорили більше як українських високопосадовців, так і зарубіжних експертів. Чому я так кажу? Та тому, що ніхто навіть не береться теоретично обговорювати питання, а що може трапитися, коли найбільша в Європі атомна електростанція зазнає точно такого ж враження. Не секрет, що вже на Запорізькій атомній станції давно проводяться різні роботи з мінування цієї станції. Де, куди, навіть експерти МАГАТЕ не знають всієї картини того, що відбувається на ЗС. І першим і самим страшним наслідком подій на Каховській дамбі і гідровузлі буде наступний крок Росії. І він стане можливим лише тоді, коли міжнародна спільнота не зробить належних висновків і відповідних застережень диктатору божевільному Путіну щодо подальших кроків перетворення війни в Україні у вже ядерну війну з усіма її жахливими наслідками. Я маю на увазі підрив можливий блоків або систем водопостачання Запорізької атомної станції. Отже, перше і головне, російська агресія в Україні вийшла на принципово інший рівень. Рівень використання зброї масового враження. Пункт 2. Зараз акцент робиться лише на наслідках екологічних, економічних, водопостачання цілих регіонів, проблеми із водопостачанням, тобто це акти геноциду. Без всякого сумніву, і є також норми відповідно міжнародного права. Але треба сьогодні дуже чітко, проводячи аналогії між вибухом на Каховському гідровузлі і з можливим вибухом на Запорізькій атомній станції, і виходячи з цього, будувати всю подальшу стратегію як українського контрнаступу, так і українських дій на міжнародній арені. Якщо сьогодні керівництво України не звернеться до всього світу із закликом припинити початок Третьої світової війни, наводячи відповідні аргументи, про які я щойно говорив, то ви знаєте, Путін буде рухатися рівно скільки йому буде дозволяти міжнародна спільнота робити всі ці безчинства не тільки божевільного диктатора, але і божевільної нації зомбованої, і ви правильно сказали, що це унікальний витвір цивілізації, який не мав і не має аналогів у світі. От, пане Юрію, я тоді вас, я-то з вами погоджуюсь, безумовно, але окей, давайте так тоді до конкретики. Отже, очевидно, ми не контролюємо зараз ЗАЕС. Тобто, да, від Енергодару лінія фронту знаходиться десь приблизно в 4,5-5 кілометрах, якщо там рахувати від Васильівки і так далі, але тим не менше. Ми не контролюємо ЗАЕС, і, відповідно, ми нічого не можемо зараз зробити з тим, що там зараз заміновано і так далі. Туди збирається їхати пан Гроссі, наскільки я пам'ятаю, керівник МАГАТЕ, він пообіцяв, що найближчі дні він туди поїде. Ну, дивіться, от грубо кажучи, наскільки ми пам'ятаємо, і мені так здається, про це ніхто навіть це не ставив під сумнів, що, в принципі, той же Китай, Індія, в першу чергу Китай, який вже є тепер старшим, так сказати, по суті, феодалом над Росією, дуже чітко дали зрозуміти, що, ребята, ніяких там ядерних речей, в Китаї вчора в Радбезі цьому імпотентному, але теж черговий раз сказали, що не дай Бог не допустіть нічого на ЗАЕС. От зверніть увагу, навіть Китай це сказав, хоча Китай це нам точно не друг. Я тут до чого це веду, розумієте? Окей, ми зараз звертаємося до міжнародної спільноти. Міжнародна спільнота спочатку взагалі не прореагувала по принципу, ми не знаємо, треба розібратися ж, зараз вроді розібралися вже, що все-таки це точно Росія, що Росія підірвала і так далі. Просто, звертаємось до міжнародної спільноти. Ситуація з АЕС тільки зараз з'явилася. Чи ви маєте на увазі, що після цього підриву є шанс,
що хтось скаже Росії, а тепер ідіть до три чорта з АЕС, і вони підуть. Я просто не зовсім розумію, а що конкретно можна зробити в даному випадку, окрім як фізично вибити звідти російські війська? Може, у вас просто якесь інше розуміння? Поясніть, будь ласка. Ні, в мене розуміння якраз також таке приблизно, як і у вас, в ситуації, коли Путін повністю ігнорує всі норми міжнародного права, займається ядерним тероризмом, тепер застосовує в такому вигляді зброю масового знищення. Для нього, умовно кажучи, жодні закони не писані. Це зрозуміло чого. Я звертаюся до, в першу чергу, міжнародної спільноти, яка нам допомагає воювати, відстоювати свою державу і знищувати це цивілізаційне зло. Так якраз ситуація із тим, що відбулося в Каховці, дає можливість Україні і українському керівництву звернутися вже не з проханням, а із, ну, я б не так радикально не став питання, з вимогою, але я б, як людина, яка, не, слава Богу, не у владі, я кажу про вимогу надати Україні всі необхідні види озброєнь, аби наші Збройні Сили могли дуже швидко викинути із Запорізької атомної станції російських невігласів, бандитів, терористів. І це якраз є можливим, тобто тим, як кажуть, порогом, за які не хотіли довго переходити Сполучені Штати Америки, я маю на увазі не надання нам ракет далекої дальності, більше 300 кілометрів. Зараз якраз той момент настав, коли українське військове керівництво і дипломатичне керівництво по відповідним каналам можуть дуже швидко і дуже оперативно розглянути ці всі аспекти з тим, щоб Україна могла здійснити моментальний прорив для того, щоб звільнити Запорізьку атомну станцію. І я вам скажу більше, що від Запоріжжя до Васильівки, а це якраз дорога нам на Запоріжжя. Да. Та, ну, Запоріжжя, а потім Мелітополь, де, в принципі, я так розумію, що повинен бути цей удар, який приведе до краху всю російську військову путінську машину. Так це всього-навсього там 50-55 кілометрів. Отже, є шанси зараз змінити на користь України постачання тих видів озброєнь, які дуже довго не постачалися, бо Захід боявся ескалації. Використання Путіним уже зброї масового знищення – це вже вершина ескалації, тому вже немає про що тут говорити і чого остерігатися. Треба швидко Україні дати можливості для того, щоб не допустити ще страшнішої ядерної катастрофи, вже ядерної катастрофи на Запорізькій атомній станції. Ну, я з вами абсолютно погоджуюсь. Тепер, якби, дійсно м'яч на полі наших дипломатів і президента, і всіх, хто на нас там цим займається. Ну, наскільки я розумію, із того, що там неважливо, там, як ми оцінюємо діяльність президента всередині країни, якраз назовні, в принципі, Зеленський все правильно говорить. Тепер залишилось почекати реакцію наших всіх партнерів, в першу чергу, звичайно, Сполучених Штатів Америки. Я сподіваюся, що вони найближчі дні видадуть уже офіційні, так би мовити, інформацію про те, хто винен. Хоча, до речі, я б звернув увагу, що сьогодні фактично вже офіційно уряд Ізраїлю звинуватив, до речі, Росію в цьому підриві. До речі, дуже показовий момент. Ізраїль, який взагалі ніколи вперед не лізе з подібними заявами, коли їх це не стосується, як би так сказав, напряму. Тим не менше, Ізраїль про це чітко заявив, що за даними Мосад це зробила саме Росія. От, це показовий момент. І я думаю, що насправді американці всі просто чекають там якихось, може, там, не знаю, звітів там. Ну, у них там, напевно, свій протокол. Але я думаю, що найближчим часом це рішення буде. А далі, що, звичайно, по зброї, ну, дай Бог, щоб так воно було, як ви говорите. Я єдине хотів вас спитати, знову ж таки, враховуючи, що свого часу це було ваше хазяйство в певному сенсі. Наскільки я пам'ятаю, вчора Енергоатом кілька разів заявляв, що в принципі от той ставок, який зараз їх цікавить, охолодження на ЗАЕС, він все-таки має зараз альтернативні джерела постачання води, окрім власне Каховського водосховища. Плюс, я там скажу відверто,
по своїх там каналах, у мене багато знайомих фізиків-ядерників, які працюють і досі в Енергоатомі. І мені сказали, що в принципі, коли вона планувалася станція, коли вона реконструювалася, там були передбачені такі моменти, що якщо раптом в Каховському водосховищі різко падає, наприклад, вода, чи там перестає бути функціональним водозабір, то там є всякі альтернативні джерела, особливо в тому випадку, коли вона не є активно працюючою, як зараз, а просто працює в режимі підтримання самої себе. Тобто, хоча б з цієї точки зору нам нема чого боятися, чи все-таки все одно є? От дуже цікаво, що ви можете про це розповісти. Я звертаюся завжди в таких випадках до відповідних законів і нормативних актів. До речі, МАГАТЕ саме відповідальне, як орган для того і створювався міжнародною спільнотою, щоб розробляти правила використання безпечного ядерної енергії. І от в цих правилах і нормах, які війшли, до речі, в українське законодавство, дуже чітко зазначається, що можна робити не тільки на території атомної станції, щоб вона працювала безпечно, але ще є така охоронна зона навколо будь-якої АЕС. Ну, наприклад, над будь-якою атомною електростанцією у світі заборонений проліт цивільної авіації. Я вже не кажу про військову авіацію. Бо може бути випадок падіння літака. Тепер подивимося на те, що реально відбулося в Україні. В перші ж години російської широкомасштабної агресії ЧАЕС захопили російські терористи. В міжнародному праві такі дії називаються ядерним тероризмом. МАГАТЕ має чіткий план дій на випадок ядерного тероризму, і вона повинна була своїми рішеннями, а це Рада директорів МАГАТЕ і це Генконференція МАГАТЕ, уже запропонувати цілий перелік заходів щодо недопущення Росією актів ядерного тероризму. Зрозуміло, що в першу чергу це мало б стосуватися російської ядерної енергетичної компанії Росатому, яка працює по всіх світах, по всіх континентах, забезпечує паливом і будує блоки. До речі, в Угорщині будується на атомній станції ПАКШ Росія, два енергоблоки нові. Отже, МАГАТЕ цього всього не робило, і не тільки в початковій стадії російської агресії широкомасштабної, але і через рік. Натомість пан Гросі після захоплення Чорнобильської станції оголосив, що радіаційний фонд на Чорнобильській атомній станції нормальний. Знаєте, як ото в українській народному прислів'ю, в городі Бузина, в Києві дядько. Та терористи захопили станцію, божевільні, які копали окопи в рудому лісі, геть абсолютно дійсно дикі, не розуміють, що таке ядерна енергетика, що таке ядерна безпека. Пане Романе, зате у них ядерна бомба є, розумієте? І оце питання переважує всі решта. Це зрозуміло, але от повертаючись до теми тепер Запорізької атомної станції, перебування не те, що військових, цивільних, посторонніх на атомній станції категорично заборонено. Тепер, хто контролював, що зробили за рік російські терористи на Запорізькій атомній станції? Хто знає, які будови заміновані? Ніхто не знає. В тому числі це стосується і ставка-охолоджувача. Не. Заяви Енергоатома, знаєте, я що вам відверто скажу, як екс-міністр, коли я у квітні опублікував статтю про ядерний тероризм і про абсолютно безглузду поведінку як гендиректора МАГАТЕ пана Гросі, так і самого МАГАТЕ, то тільки через ще десь в середині літа Енергоатом спромігся назвати діяння Росії ядерним тероризмом. А для чого ж тоді Держатомнагляд український? Для чого ж тоді компанія, експлуатуюча Енергоатом, щоб, виходячи саме із законодавства і українського, і міжнародного, в той же день, як це відбулося захоплення, виступити із спільною заявою разом з МЗС на міжнародній арені, що здійснює Росія в Україні? Так же ж люди, що, перепрошую, не знають ні законодавства, ні тим більше ядерного законодавства, вони слухають радіо чи дивляться телебачення. Я хочу цим прикладом і сказати, що успокаюючі заяви від Енергоатому мені дуже нагадують успокаюючих спеціалістів Совєтського Союзу, які довели Чорнобильську
атомну станцію до катастрофи, найбільшої техногенної катастрофи в світі. Але при цьому, коли розплавилася частково на Чорнобилі зона, вони сказали, та ні, це все нормально. Я просто єдине, що хотів уточнити, тобто ясна справа, що ми не контролюємо ЗАЕС, і там може бути відбутися все, що завгодно. Єдине, мені просто не зовсім зрозуміло. Ну дивіться, окей, навіть якщо вони, наприклад, не дай Бог, там щось, якась проблема почнеться. Ну, типу, Запоріжжя. Ну, чи ви думаєте, вони настільки сумасшедші, що вони можуть реально підірвати атомну станцію, при тому, що роза вітрів іде на Росію в цьому місті? І це вже доведено дуже багато разів. Я не вірю жодним заявам російських і військових, і політичного керівництва. Я вам тільки наведу для згадки заяви Путіна, коли вони взяли Крим без жодного пострілу, з зеленими чоловічками. На питання журналістів, так це ж військові. Путін сказав, їх там нет. Пам'ятаєте? Це? Звичайно. А через місяць він вже сказав, да. Це доблесні російські десантники, значить, без жодного пострілу захопили. Далі, коли Байден напередодні буквально цього наступу широкомасштабного особисто звернувся до Путіна і закликав не робити цього, Путін сказав, та про що ви кажете? Ми що, божевільні? Не розуміємо, що таке мировий порядок? Ми не будемо наступати. Це в нас маневри. Це ми охороняємо наші кордони від агресії НАТО. І рівно там через два тижні ми побачили те, що побачили. Оце вам дуже показую приклади, як треба відноситися до заяв божевільної країни на чолі із божевільним диктатором. Це як штрих. А тепер до Енергоатому. Енергоатом абсолютно не контролює ситуацію на Запорізькій атомній станції. Вона повністю підконтрольна зараз Росатому, бо там є представники Росатому, які як це, ведуть всю практично діяльність щодо експлуатації атомної станції. Атомна станція не може бути зупинена миттєво, і тому навіть коли вона працює в холодному режимі, як зараз працюють 5 блоків заглушені в холодному режимі, їх відбувається тільки охолодження. Але шостий блок, енергоблок, він працює, він в гарячому режимі, в будь-який момент його можна запустити. І для того, щоб, наприклад, ну, теоретично підірвати п'ятий блок внаслідок пошкодження систем охолодження, для цього не потрібно дуже багато і навіть ставка охолоджувача. Для цього потрібно тільки знищити насоси, які подають воду у реактор. Ви розумієте технологічні особливості реакторної установки? Це один аспект. Тепер другий. Там працює місія МАГАТЕ. Але попри те, що в усіх країнах, і в тому числі в Україні, експерти МАГАТЕ, інспектори МАГАТЕ, мають право заходити будь-коли, будь-куди, для того, і вони створювалися, і їх повноваженнями наділив світ, щоб вони контролювали, чи раптом будь-яка країна не зможе використовувати відпрацьоване ядерне паливо для виробництва ядерної зброї. Уже ж була заява Росії про те, що на ЗАЕС знайшли росіяни 30 тонн плутонію і 40 тонн високозбаченого урану. Ну, такі абсурди, значить, розповсюджували. Отже, експерти МАГАТЕ не мають доступу до ключових точок функціонування як самої ЗАЕС, так і сховищ відпрацьованого ядерного палива. Є інформація, що зірвані пломби на відпрацьованому на сховищах відпрацьованого ядерного палива. І є, знову ж таки, інформація, що російські військові здійснювали біля цих сховищ якісь дії. Але це переважно робиться вночі. Персонал український також туди не допускається, і тому важко сказати, що вони там, чи які злодіяння вони закладали під сховище. Будь-який вибух на біля сховища чи в сховищі відпрацьованого ядерного палива, це і є ота брудна, як Путін днями сказав, радіаційна бомба, якою уже Путін і його так звана кліка лякають світ. Уже ж була заява, що Україна готує вибух на Запорізькій атомній станції, брудна бомба буде застосована.
якщо Путін говорить про когось, то це означає, що Росія готує такий сценарій. І буквально днями приїхали із Міністерства охорони здоров'я Росії, там є таке третє управління, яке займається проблемами і радіаційної безпеки, і хімічної зброї, і вона вже інспектувала готовність військових до можливості радіаційної аварії. Оці всі приклади є свідченням того, що Росія готується до нападу, або не те, що до нападу, а до підриву на Запорізькій атомній станції. Які будуть вражені об'єкти? Чи системи охолодження, чи сховище для відпрацьованого ядерного палива? Це вже топ-сікрет, ніхто не може поки що сказати. Але на те і є фахівці, на те і є державні органи, які повинні про це вже говорити, про ці факти. Тим більше є приклад уже самого цього Каховського водосховища, яке зруйновано Росією. І наполягати на тому, щоб Захід зробив таке ж саме застереження зараз Росії, як це було зроблено щодо тактичної ядерної зброї. Путіна треба зупинити після Каховки, інакше він буде рухатися рівно скільки, скільки Захід буде займати або вичікувальну позицію, а міжнародна спільнота буде лише висловлювати певні, кажуть, там співчуття в тому, що виробляє цей божевільний. Окей, так. Пане Юрію, ну добре, давайте займемося, раз уж ми не про Каховську ГЕС, ну, в принципі, да, що тут вже говорити про Каховську ГЕС, там зараз чекаємо, поки зійде вода, да, і будемо оцінювати дійсно, що там відбулося, чи там нижня дамба теж підірвана чи ні, вже від того, я думаю, будемо плясати, які наслідки і так далі. Окей, хорошо, давайте про ЗАЕС. От уявімо собі те, що ви сказали. Ну, я все-таки з вашого дозволу не думаю, що вони вирішать реально підривати саме ядерні відходи, тому що, я думаю, якщо вони спробують це зробити, ну, тоді Росія – це не єдиний варіант, про який я повірю, що Захід може якось дуже серйозно кудись втрутитись. Тому що, вибачте, але є певне табу в світі. Причому це табу підтримують навіть Китай, який зараз претендує на роль, скажімо так, другого центру сил у світі, на невикористання ніякому разі ядерної зброї. Зверніть увагу, що при всіх гігантських уже проблемах і конфліктах між Америкою і Китаєм, тим не менше, оця історія рефреном проходить через всі публічні заяви китайців. І, до речі, навіть заяви в Росії і щодо Росії. Але от окей, от те, що ви сказали, значить, вони можуть піти на для в своєму прагненні зупинити наш контрнаступ, підняти вставки і ецетера, ецетера. Окей. Ідуть вони на якісь, наприклад, умовні провокації. От ви сказали, підривають вони ставок. Окей, ну, якщо так відбудеться, ну тоді при найгіршому варіанті, я так розумію, просто станція буде законсервована. Це означає просто, що потім для того, щоб її запустити, це звичайно буде втричі дорожче і втричі довше. Тобто, якщо я правильно розумію, мова йде про те, що тоді треба просто зупиняти реактори і виймати з них ядерне паливо. Я правильно розумію чи ні? Ні. Припинення охолодження реакторної установки приводить до того, що відбулося на атомній станції в Японії Фукусіма після цунамі, коли насоси подачі води були зупинені після того, як опинилися під водою фактично, а далі пішов процес вже неконтрольований з боку людей чи систем захисту цього атомного реактора. Що мається на увазі? Припинення охолодження подачі води в реактор, навіть якщо він заглушений, призводить до утворення внаслідок радіолізу водню. І далі відбувається збільшення цієї концентрації, а суміш, як ви знаєте, водню із киснем називається гримуча суміш. І саме така суміш рознесла всі гермооболонки на атомній станції Фукусіма. Тобто припинення охолодження – це великомасштабна ядерна аварія, навіть якщо реактор заглушений. До речі, на Фукусімі один реактор був заглушений, але він вибухнув все рівно, тому що процес радіолізу, утворення водню і гримучої суміші не можна припинити миттєво до тих пір, поки дійсно не вивантажиться ядерне паливо і не припиниться ланцюгова реакція, яка гаситься стрижнями, коли реактор просто заглушений, але вона не припиняється. Тепер це один із сценаріїв.
Тепер другий, повертаюся до теми радіаційної аварії на сховищах відпрацьованого ядерного палива. Угу. Це також може привести до масштабного забруднення, в залежності від того, наскільки підніметься ця радіоактивна хвиля і куди, які будуть мати умови, куди піде ця хвиля. Нагадаю, коли вибухнув Чорнобиль, хмара піднялася на висоту 11 кілометрів і тричі обігнула земну кулю. Там, де були опади, випадали радіоактивні дощі, і забруднення до сьогоднішнього дня в цих місцях зберігається по всьому світу. Розумієте, по всьому світу. Тому говорити про апокаліптичні сценарії, виходячи вже з практики Чорнобильської трагедії і Фукусіми, не треба типу лякати людей. Не про це йдеться. Це треба фахівцям в першу чергу написати план заходів щодо мінімізації наслідків таких можливих діянь чи злодіянь російського терориста Путіна. І те, що це може бути, це є підтвердженням того, що вже відбулося на Каховському гідровузлі. От я хочу оце чітко розставити. Якщо вони вже пішли на такого роду масштабні злочини, що дійсно вже навіть, як ви сказали правильно, Ізраїль нейтральний щодо поведінки Росії, змушений був зробити відповідну заяву, то поки Путіна світ разом хоча б якось не притне до мотузка. Так, а як, пане Юрію? Окей, ну от дивіться, як? Та дуже просто. Ну як? Ну Росія сьогодні, Захід, наприклад, може тільки там уже військовим чинником його припнути. Про що ми говорили? Тобто нанести удар по Росії? Україні. Ні, пане Юрію, дивіться, давайте от... Та ні, удар по Росії, удар по Росії – це ми. Це наша відповідальність. Але нам треба дати те, чим можемо ми бити не по Росії, бити по ворогу, який на нашій землі. Ось про що йдеться. Причому тут удар по Росії? Ну, хай займаються це партизани російські ударом по Росії. У нас є своя територія, окупована агресором. Її треба звільняти. От туди треба удари давати. А тепер щодо міжнародної спільноти. Росія сьогодні повністю залежна від Індії і Китаю, продаючи їм леву частку того, що виробляє її нафтогазовий комплекс. І газ, і нафту. Тому лише пальчиком, якби цей Сі Цзіньпінь сказав Путіну не цей самий, не балуйся з цими речами, то Путін би припинив спроби здійснювати такого роду широкомасштабні воєнні злочини, на які він уже пішов. Уже пішов, шановні колеги. Ну, звичайно, пішов. Там. Так що, але реакції адекватної я не бачу. Я про це почав нашу розмову. Я також, як і ви, постійно моніторю, що хто заявляє там і які пропонуються варіації. Варіацій немає. Попри те, що всі знають, що і ООН, Радбез – це абсолютно бездіяльна організація, стала внаслідок російської корупції. І МАГАТЕ – це абсолютно корумпована Росією організація стала, яка не може ухвалити жодного рішення щодо припинення актів ядерного тероризму. А пан Гросі, перепрошую, займається тільки особистим піаром, там час від часу кудись їздить, щось там пропонує. І те, що він 5 пунктів збереження Запорізької атомної станції у стані безпеки, так це ж не він, перепрошую. Це правила, які відомі всьому світові, і вони в законах про використання ядерної енергії прописані. Що треба робити, щоб ядерна установка була безпечна, розумієте? Тобто все розраховано тільки або на відсутність знань, ну а люди здебільшого не знають, що таке ядерна безпека, як вона досягається, або піар-акціями, які не мають жодного відношення до того, що відбувається в Україні і з Україною. В тому числі на ядерних енергетичних установках. От добре, у мене ще одне питання таке до вас буде. Дивіться, ну абсолютно з вами погоджуюсь, що тут, ну якби це величезний військовий злочин по всіх конвенціях, і по Женевській, і будь-які інші, той, що відбувся на Каховський ГЕС. Але от я зараз спробую бути, ну прям от гранично цинічним, поставити себе на місце, скажімо так, умовних лідерів там якихось західних країн. Ну, тобто, сам факт підриву плотини – це жахливо, понятно і так далі. Але, ну, це не є катастрофа. Ну, скажімо так, це дуже хріново, ну, це не смертельно.
Тому що, ну як, погано, звісно, дуже плохо. Ну окей, ну от так от. Нічого, будемо там потихеньку їх додавлювати і додавимо. Ну от грубо кажучи. Зовсім інша історія, ядерна історія, бо ви правильно самі сказали, що ядерка це стосу буде, ну, ми, це, ти навіть не можеш прогнозувати, кого це буде стосуватися, воно може стосуватися будь-кого. От просто в будь-який момент, не дай Бог, щось відбудеться, і воно просто понесе на твою країну, і ти нічим це не зупиниш. Відповідно, все, от вибачте за мій цинізм. Чи не здається вам все-таки, що тут, не дивлячись, ну, я розумію, що для нас це звучить дико, але, ну, от знову ж таки, ми живемо в реальному світі реальних людей, які роблять, приймають реальні рішення, виходячи з своїх інтересів, а не якихось загальнолюдських цінностей. Давайте, на жаль, будемо реалістами, і ці останні події це доводять. Чи не здається вам все-таки, що історія з ядеркою – це все-таки не історія з ГЕС? Це історія, яка дійсно, ну, от там Путін, якщо він попробував би це зробити, навіть у випадку з заграваннями там з тероризмом на мир, я вже не кажу про ядерну зброю, а саме от з заграванням ЗАЕС, ну, це та сама історія, про яку йому поговорив і Сі Цзіньпінь вже дуже багато разів, і Індія йому говорила вустами цього Нарендри Мондрі і так далі. Тобто, ну, чи не здається вам все-таки, що там червона лінія давно проведена, і вони не ризикнуть? Чи, ну, просто я тоді просто не розумію. Якщо вони ризикнуть, ну, тоді, ну, якби, розумієте, навіть якщо нам надуть там ракети далекої радіусу дії чи літаки, хоча це все одно ж не фактор, який там буде прямо завтра. Ну, тобто, це не реакція. Мені здається, що якщо вони реально попробують це зробити, оце, напевно, єдиний варіант, і Росія це розуміє, коли і Захід, і Китай можуть прийняти рішення про якісь більш серйозні активні дії. Чи це я теж марю? От, прошу, цікава ваша точка зору. На превеликий жаль, є приклади, коли та ж сама Росія вже порушувала принципи і закони ведення війни і застосовувала хімічну зброю в Сирії, в Алеппо. І світ тоді, на превеликий жаль, не зреагував належним чином, як то вимагає міжнародне законодавство. Мабуть, ви пам'ятаєте це. Тобто все було спущено на гальмах традиційно, тому що ніхто не хоче воювати із ядерною країною. Друге, це те, що вже в Україні відбувається. Не провів на превеликий жаль, Захід, особливо там Індія, Китай, цю червону лінію, яка стосується масштабної техногенної ядерної аварії. І саме тому, що він не провів, і відбулося захоплення і Чорнобильської АЕС, і Запорізької атомної станції, ну ви ж чудово розумієте, що Путін і його режим, тим не менше, вони провели консультації щодо цієї спецоперації. Це відбулося на Олімпіаді зимової в Китаї, куди їздив Путін і Сі Цзіньпінь, підписували угоду про стратегічне партнерство. Я впевнений, що там відбувалися і певні узгодження щодо масштабів цієї спецоперації і типів використання тих чи інших заходів, засобів, перепрошую, воєнних. Тому те, що далі відбулося, захоплення цих двох ядерних об'єктів, і жодної реакції не відбулося, тим більше жорсткої. Це є свідченням того, що Путін рухається по тому сценарію, який, умовно кажучи, йому дозволили. Це перше. Тепер щодо самого Заходу демократичного, який фактично нам допомагає вести цю оборонну війну в таких масштабах і забезпечує принаймні всім необхідним на сьогоднішній день. Тут інше питання. Якщо говорити про ці варіанти ядерної катастрофи, то тут немає відповіді на ключове питання. А що це загалом робити із зоною воєнних дій, коли попадають під дію радіоактивного опромінення, ну, сотні тисяч людей, військових і все інше. Як робити евакуацію, куди евакуювати, ну, в зоні воєнних дій? Відповіді немає на це питання, на превеликий жаль. Ніхто у світі, жодне відомство, включно із МААТЕ, не розробляли такого роду сценарії масштабної ядерної чи радіаційної аварії і проведення робіт по мінімізації наслідків. Ви розумієте, яке це божевілля? Ну, навіть уявити, ви в принципі, хоч історію Чорнобильської трагедії хоч приблизно знаєте,
Ну, з мас-медіа там із... Ну, звичайно, пане Юрію, знаю, у мене, вибачте, мій, якщо ви вже про мене ви питаєте, то у мого товариша батько був одним з вертольотчиків, який гасив, тому я не просто знаю, у мене... Ну, стільки всього я навколо про цю історію знаю, що я можу по секундам розписати, що там відбувалося. І не дай Бог це повторити. А ви знаєте, що за час активної фази, коли там в Чорнобильській зоні це було суцільний, значить, радіаційний полігон, прогнали 600 тисяч військовослужбовців колишнього радянського Союзу. Звичайно. 600 тисяч. Є найбільші цифри. 600 тисяч. Потім ніхто ж не сказав, а де вони подівалися. Ну, тобто це смертники. Ну так. Ну не всі, але більшість. Питання, а де взяти, ну ми ж теоретизуємо, а де взяти людей, щоб вивозили от із зони враження, там, я кажу про Україну в першу чергу, де ведуться бойові дії і яким чином це організувати і зробити. Неможливо. Пане Юрію. Ну, тому... Я завершую ці апокаліптичні прогнози дуже простим, кажуть, простою пропозицією. На те і в Україні влада, яка повинна про це говорити. Не лякати місцеве населення, але принаймні план заходів щодо евакуації уже зараз має бути оприлюднений. Мають бути оприлюднені і приблизні маршрути, мають бути забезпечено принаймні цими таблетками йоду, бо це в першу чергу удар по щитовиці. Тобто мінімальні то заходи ми повинні робити, а для цього також і треба залучати уже і за західну спільноту, в тому числі людей, які почали уже на рівні своїх держав піднімати цю тему і зупиняти колективно Путіна. От про що йдеться. Я не хочу, ще раз повторю, лякати українців, бо вони і так настраждалися. Але я хочу сказати, що світ не готовий до таких масштабних викликів. І не маючи відповідь на ці масштабні виклики, він робить вигляд, що ну все більш-менш окей, так як зробив буквально сьогодні заяву Енергоатом із Держатомрегулювання, що ну в принципі хоч і там немає охолодження, чи більше проблеми, але все більш-менш нормально. Я зрозумів. Ні, ну вони там просто кажуть, наскільки я пам'ятаю, вони не говорили, що це нормально. Вони сказали, що ситуація контрольована. От змисло заяви був такий. Що таке контрольована ситуація? Я перепрошую. Що таке контрольована ситуація? Сьогодні вона контрольована, через годину вона вже не контрольована. А відповідь на питання є, що робити, коли не контрольована ситуація? Я не почув ні від Енергоатома, ні від Держатомрегулювання. Ну, з одного боку, я з вами абсолютно погоджуюсь, з іншого боку, давайте все-таки не забувати, що я то, що я не збираюсь захищати Енергоатом, це точно. Враховуючи, як цей Енергоатом зараз, згідно інформації моїх колег, продовжує пиляти бабло, аж гай гуде. І, ну, прямим текстом краде гроші на тендерах і так далі. Але в даному конкретному випадку я скажу так, ну, давайте не забувати, що згідно всіх конвенцій, взагалі, щодо того, що знаходиться на окупованій території, в першу чергу відповідальність несе окупант. Ми не контролюємо зараз ЗАЕС, на жаль. І, відповідно, це найгірше питання. Тобто, я з вами погоджуюсь, звичайно, що, ну, з іншого боку, знову ж таки, не захищаючи товариша Гросі і всіх навколо, тут, напевно, єдиний момент полягає в тому, що єдиний, хто в даному випадку може дійсно забезпечити якусь там демілітаризовану умовну зону, це було би якесь рішення Радбез ООН, якого ніколи не буде, тому що там є Росія. От, відповідно, тут певний такий тупик, і, чесно кажучи, я не знаю, як з нього вийти, окрім якимось, судячи з усього, з того, що, знову ж таки, я крихти інформації, які були в публічній там пресі, в медіа. Судячи з усього, багато разів до керівництва Росії дуже різними силами, і західними, і китайцями в тому числі, було донесено про недопустимість будь-якого використання як ядерної зброї, так і ядерного шантажу. Наскільки я зрозумів. Я думаю, що це, напевно, на даний момент чи не єдиний дієвий інструмент. Тому що, на жаль, мені здається, будь-які міжнародні організації, міжнародні всі конвенції, пакти, вони не діють. Ну, давайте просто назвемо речі своїми іменами. Вони не діють. І все. І наша апеляція, і тому я, чесно кажучи, тут не знаю, що сказати. Вірити нам залишається тільки Збройні Сили України. Те, що ви правильно сказали, звичайно, що це привід черговий раз просити більше, вже остаточно, будь-якої зброї, окрім ядерної, яка таки, напевно, існує. Ну, побачимо, що з того всього буде. В будь-якому разі, дякую вам за те, що ви цю тему підняли. Звісно, холода в труси, вибачаюсь, ви нагнали зараз багатьом людям ой-ой-ой, особливо тим, хто дуже добре пам'ятає чорнобильські всі події не на рівні, як я, коли мені було 2 роки тоді, а на рівні тих, хто був дорослий тоді і переживав всю цю трагедію. Тому будемо сподіватися, що цього всього не буде, і каховська історія це хоча б не повториться більше ніде, ні в яких формах. Дякую вам дуже за розмову.
Це був пан Юрій Костенко, відомий український політик, колишній міністр охорони навколишнього середовища та ядерної безпеки. От, ну от бачите, ми сьогодні навіть більше не стільки про те, що зараз відбулося, а про можливості того, що може відбутися. І, в принципі, це дуже правильно, шановні глядачі, тому що треба розуміти, що ми маємо справу з уродом, головною метою якого є насправді просто залишитися при владі до своєї смерті. І заради цього він готовий піти на будь-що, плюс давайте, якщо хтось тебе там тішив ілюзіями, що значить вони просто хочуть воювати проти плохих українців, а хороші, які готові підкоритися, їх влаштовує, то ні. Бачите, їм пофіг, вони будуть знищувати всіх. Я, чесно кажучи, не радію, тому що я вже років 20 це кажу, що коли почнеться російсько-українська війна, ви побачите, що для Русні нема хороших українців, для них всі погані. Їх треба вбити. Вони вже, в принципі, це і не приховують, що максимум їм потрібна наша територія. Але якщо вони не можуть взяти територію, окей, вони згодні всіх тут вбити, залишити пустку і не дати її нікому. Ну, головне, щоб нас з вами не існувало, друзі. Тому, да, це ситуація дуже серйозна, і я, знаєте, якби ще позавчора, я б, напевно, таку розмову навряд чи би проводив в ефірі, тому що вважав би це, що це зайві емоції. Але зараз, ви знаєте, після Каховської ГЕС, я вже нічому не здивуюся, тому да, друзі, будьте готові до всього. Наскільки наша влада і світ готовий, тут пан Костенко, я думаю, дуже чітко показав. Да, не готові, і ніхто, я думаю, до кінця не вірить, що Росія на це піде. Але от чи піде вона на це хороше питання, на яке, чесно кажучи, у мене тепер уже відповіді нема. Сподіваюся, що ця відповідь є у так званих decision-makers, тобто тих людей, які приймають рішення. Тому що, ну, повторюся, ситуація з Каховською ГЕС дійсно показала, що рівень конфлікту перейшов на новий абсолютно рівень. І дуже сподіваюся, що наша дорога спільнота все-таки розуміє, що на цій планеті жити нам всім. А історія з ядерною катастрофою – це історія про те, що жити не буде ніхто, в незалежності від їх там якогось там державного устрою, лідера і вподобань. Це треба розуміти дуже добре всім. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що все буде добре. До зустрічі, побачимось, почуємось.